тому що дефолт в першу чергу приводить до того, що Україна закривається для зовнішніх інвестицій зразу, тотально. І ця недовіра до України буде тривати досить довго, 5, 7, 10 років, коли ніхто сюди копійки не внесе, тому що знають, що країна накопичує борги, а потім оголошує дефолт. Друге, в більшості країн, які оголошують дефолт, падає національна валюта до нуля. І якщо, не дай Боже, хтось прийме таке рішення зробити це у нас, це буде означати падіння знову тотально курсу гривні, і як наслідок це буде означати зменшення в доларах всіх доходів людей. Не можна того допускати і тому, що це на тривалий час веде українську економіку в рецесію, тобто в падіння, і потім виводити її з цього стану буде дуже-дуже важко.